16-річний юнак намагався обікрасти банкомат. В управління поліції надійшла інформація про зникнення зв'язку з електронним терміналом, який розташований в Дрогобицькій дитячій поліклініці. На місце скерували групу патрульних. Під час блокування банкомату правоохоронці виявили пошкодження верхньої панелі. Відтак, під час обстеження прилеглої території поліцейські затримали молодика, який намагався втекти. У затриманого виявили ноутбук, переносну радіостанцію, кабелі та два мобільні телефони.